ми презентуємо фотовиставку «Я більше, ніж діагноз». Це дітки з абсолютно різними особливостями і діагнозами. А також ми вирішили окрему увагу приділити темі аутизму. Ініціаторами проєкту стали самі мами, і ми дуже вдячні їм за те, що вони не побоялися, вони проявили ініціативу. І кожен показував саме життєву історію, якусь, життєву ситуацію своєї дитини, де ми намагались показати, що у цих діток такі ж захоплення, як у інших, що вони цікавляться теж звичайними дитячими справами і так само мають друзів, однокласників. І ось, напевно, це є основний меседж. Фотовиставка буде знаходитися у дворику ратуші, і будь-хто протягом місяця, червня, зможе прийти і подивитися. Фотографували дітей, я б сказала, на їхній території. Так. Наші дітки займаються в різних студіях, секціях спортивних, відвідують школи, садочки. І локацію вибирали індивідуально під кожну дитину, там, де їй комфортно, для того, щоб вона могла там розкритися і показати, почувати себе комфортно, безумовно, оскільки отакі постановочні речі, вони фальшиві. Зазвичай діти і люди з особливими потребами в нашій країні подаються з позиції жалості, жертви, які потребують постійно якоїсь допомоги, подаяння, я б навіть так сказала. Мені особисто, як мамі особливої дитини, така позиція не дуже імпонує, чесно скажу. Мені здається, що гідність є у кожної людини, незалежно від її особливостей. І ставитись один до одного з повагою, гідно ставитися. Так, допомога потрібна, безумовно, але вона повинна проявлятися, мабуть, в чомусь іншому. Якщо це діти на візочках, то це в доступі, можливості пересування містом, можливості доїжджання до школи чи до садочка, можливості перебувати у навчальних закладах дітям з аутизмом, наприклад. Це є проблемою на сьогоднішній день в Україні. Мені здалося, що досить сліз, хотілося зробити виставку позитивною, оскільки наші діти насправді переважно саме такі, через свої труднощі, інколи біль, якісь особисті невдачі, вони залишаються мега позитивними, світлими, добрими, ніжними, чуйними. Вони вчать нас, дорослих, бути щасливими. Коли ми беремо участь в подібних заходах, ми переслідуємо мету показати, що ми є. Будемо відверті. Наш побут, наша буденність так облаштована, ніби дітей на візках і людей на візках не існує. Досить інтенсивно відкривається щось нове або оновлене, відремонтоване, наприклад, на вулиці Ковалянської. І я бачу, що все це відкривається без пандусів. Тобто там нас не чекають.